Сучасне танцювальне мистецтво в часи пандемії. Венкарі показали майстер-клас, як, дотримуючись епідобмежень, проводити фестивалі. Його назва – Solo Contemporary Dance. Та концепція підкреслюють сьогодні кращі поодинці. 17 учасників з 9 країн виходять по одному на сцену під відкритим небом. Перед кожним виступом її дезінфікують. Місця для глядачів перед сценою на 1,5-метрові відстані один від одного. Організатори кажуть, що запрошуючи гостей з різних країн, вжили всіх заходів захисту. Танцювальне мистецтво, особливо соло, набирає популярності в світі. Наш фестиваль третій по рахунку цьогоріч проходить в умовах пандемії. Тут дотримано всіх вимог по епідбезпеці. Дехто з танцівників після повернення додому проходитиме 14-денний карантин. Україну на фестивалі представили відомі танцівники з Києва Христина Слободанюк та Владислав Дидюченко. Своє соло, яке називається «Інтелект», про внутрішні переживання людини щодо тих речей, які якось впливають на неї, і вона не може від цього позбутися. Тобто це може бути і характер, це може бути і речей, тобто таке щось абстрактне, емпіричне. Більше до жінок, тема насилля, домашнього насилля. Я вважаю, що це дуже важлива тема, яку дуже сильно замовчують. Христині та Владиславу у Туреччині подобається, кажуть, і під заходів дотримуватися досить легко. Організатори фестивалю розраховують, що наступного року наприкінці літа турецькі танцівники зможуть відвідати Україну і представити там сучасне танцювальне мистецтво.